Вистачило б усім місця, якби не було так тісно. Які не широкі наші дороги, але інколи дві машини на них роз'їхатися не можуть. І добре, коли справа завершується купою битого заліза. Але інколи страждають ні в чому не винні люди. Прикрість сталася на перетині бульвару Пушкіна та проспекту Театрального. Прадо рухався бульваром Пушкіна у бік Комсомольського проспекту, Лексус – Театральним проспектом. У цьому місці головною дорогою вважається бульвар Пушкіна, але водій Лексуса геть забув про це. Його колега на Прадо, аби уникнути зіткнення, різко крутнув керма праворуч. Машина вискочила на тротуар, де саме йшли люди. Один із перехожих опинився під машиною. Ще й до того автівка загатила у стіну житлового будинку. Я проживаю на перекрестке Театрального и бульвара Пушкина. Работая дома, услышал с улицы удар автомобиля, скорее всего, и выглянул в окно, увидел, что дорожная ситуация, произошедшая, привела к тому, что один автомобиль оказался в стене, вот где я стою, приблизительно лежал человек сбитый, и один из автомобилей, кажется, черный Lexus, стоя на перекрестке, через какое-то время уехал. Ну, показалось, что в ситуации разберутся сотрудники соответствующих органов, поэтому я никуда не звонил, поскольку видел, что человеку помощь оказывают.